Його музичний почерк впізнає чи не кожен поціновувач класичної музики. Він був відомий не тільки як композитор, але й як віртуозний скрипаль та віолончеліст. Антоніо Вівальді – геній інструментального концерту, твори якого і сьогодні збирають повні зали слухачів. У залі Палацу культури лунає концерт номер 2 – «Літо» з циклу «Пори року». Мій улюблений твір – це «Пори року», він якраз лунають його фрагменти. І це Італія, італійська мова, я теж захопилася італійською мовою. Це Маргарита, їй 19, на концерті класичної музики вдруге в житті. Дівчина вчиться на педагога, але без музики свого життя не уявляє, адже й сама володіє двома музичними інструментами. А ще каже, що твори італійського композитора надихають її на творчість. Я знаходжу у музиці натхнення для поезії. Я пишу вірші, і ось, наприклад, позавчора мені на думку спав нова тема вірша французькою мовою. Любов матері, любов всього навколишнього, що іноді зігріває. У програмі концерту найвідоміші твори Антоніо Вівальді у виконанні солістів муніципального камерного оркестру. Для музикантів сьогодні теж неабияка подія. Вперше з ними на сцені Павло Чеботов, народний артист України. Він і диригент, він і скрипаль. Инициатива, конечно же, музыкантов нашего муниципального камерного оркестра. Это была их идея – пригласить нового человека, поработать с коллегой из другой области. Павел Николаевич Чеботов – народный артист Украины. Он работает руководителем камерного оркестра Черновецкой филармонии. То есть и такое общение, обмен опытом, он очень интересен и для музыкантов. Концерт «Віват Вівальді» для миколаївців організував міський палац культури та урочистих подій. Ініціатори обіцяють продовжити низку подібних заходів. Вже у жовтні цього року планують влаштувати великий музичний фестиваль за участю молодих композиторів. Ольга Бережна, Артем Белібов. Телевізійні новини Миколаївщини.